Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо малювати таку листівочку. Я зараз почну і її історію, чому я її пропоную, буду вам розповідати далі. В мене буде декілька от з такими, бачите, заднім фоном листівок. Зараз все розповім. Нам знадобиться, я взяла аркуш паперу А6 формату і розлініяла його на клітинки. В мене одна клітинка, вона 1,5 сантиметра, в неї кожна сторона. Дивіться, я зараз буду ці сторони замальовувати жовтим, бірюзовим кольором, зеленим. В мене є світло-зелений, ви можете мішати будь-який зелений з жовтим, отримати точно такий же. Я починаю з жовтого. Я буду замальовувати, але не всі. Бачите, тут в мене оці клітинки, вони були 1 сантиметр. Вони, може, більш цікаві. Можете розлініяти по 1 сантиметру, якщо захочете. І я буду замальовувати по 5 клітинок. Що ще раджу вам? Робити їх якомога світлішими, бо поверх нас буде ця квітка. Чому захотілося саме такі мені зробити листівки? Я дома почала малювати, ну, я не можу сказати, що це якісь медитативні такі штуки, я би їх назвала впорядочення хаосу. Да? От ми вимальовуємо, в нас є клітинки, в нас є кольори, і оці клітинки – це якась структура, в яку ми вписуємо різнобарвні кольори. І мені чомусь якось внутрішньо. Зараз беру світло-зелений. Ви можете змішати будь-який зелений з жовтою фарбою. І мені чомусь ця ідея сподобалася, бо вона якось близька до того, що в нас зараз піст, і ми йдемо до Великодня. І от піст, він, ну, взагалі вважається от до всіх цих свят, до Різдва, потім, коли Великдень, що класно прибрати в домі, до масляної також кажуть, так, що круто прибрати все, там спалити непотрібний. І от мені здається, що саме промальовка от цих буде листівочок, вона також буде структурувати наш внутрішній стан. Мені дуже подобалось, я вам покажу, зараз не буду казати, а інша там в мене взагалі з орнаментом. І воно достатньо повільно вимальовується. Зараз я взяла темно-зелену, змішую з тими, що в мене були кольори. Чому я беру зелений колір? Бо тут в нас листівочка з квіткою. Це все близько до гами жовтого. Тобто, коли жовтий переходить в зелений, то він... Вірніше, коли жовтий переходить, не так, коли жовтий зустрічається з блакитним, то він стає зеленим. І от я зараз різні варіації зеленого кольору, це в мене смарагдовий зелений, дуже-дуже я його розбавляю водичкою і я його промальовую. От, і головне, це от якийсь такий наче й хаос, але не дуже хаос. І от я створюю якийсь фон, з яким я можу взаємодіяти. Я можу, зараз я додаю до зеленого бірюзовий, бачите, в мене ще такий відтінок відходить. І постійно замальовую по 5 клітинок. Що я спостерігала за своїм станом, коли це от робила? На це йде час. Це не дуже швидко виходить. Ну, я думала, що це буде набагато швидше. Ні, це повільно достатньо. Але в цей час, коли оце я вимальовувала і зверху, наприклад, ще там лайнером малювала якісь орнаменти, якась іде, от, я не можу сказати там спокій, чи одразу там в мене структурувалися всі справи, але щось таке всередині змінюється. Зараз я беру блакитну фарбу, яскраво-блакитну, додаю до цього всього, там, що в мене було різноманіття, і також замальовую. Я назвала ці листівки дудл, але я поки що не можу сказати, чи правильно я даю це визначення. Бо мені спочатку, я дивилася, як називають малюнки, дудл, по-моєму, в перекладі це з англійської каракулі.
От, але я бачу, що іноді малюють маленькі такі штучки, замальовки, там, наприклад, до пікніка шляпка, сукня, босоніжки, там що щось, і теж називають, наприклад, дудл пікнік. Ну от, чи так воно, чи не так. Я трішечки зараз дам на цьому все. Я трішки дам цьому аркушу заспокоїтися, висохнути. Потім мені треба буде все гумкою підтерти і буду малювати квітку. Тому перерва на 5 хвилин. Так, я повернулася. Бачите, я вже все підтерла. Трішки в мене позалишалося, нічого страшного. Отут почала терти гумкою, а фарба ще не висохла, тому такий от ефект вийшов. І дивіться, в нас є квіточка тут. Одразу порекомендую, ви можете малювати одразу лайнером, а можна квітку. Я беру фарбу мадженту яскраву. Тут, напевно, вже вам не дуже видно. Чи видно? Червону. І практично, пам'ятаєте, в нас була така квітка, вимальовую пелюстки. Тут. Якось імпровізацію беру. У вас може бути пелюсток 5, 3. Не беру червоний, бо червоний, він асоціюється більше в мене з маками. Саме така квітка. І бачите, дуже красиво. Я заходжу на клітинки іншого кольору, і моя квіточка, вона фарбується в інший якийсь колір. От, може, пелюсток в мене 4 і хватить. Якщо захочете, зараз я спробую, я цей же колір беру мадженту і трішки додаю її сюди на кінцівочку, щоб вона трішки потікла. І насправді його не буде дуже сильно видно, але от можна отак. І, наприклад, ще взяти якийсь такий більш контрастніший фіолетовий відтінок, чи синьою додати, як захочете. Далі, щоб руку мені покласти. От тут десь в мене може бути бутончик. Так, його намалювала. Отут може бути ще 3 пелюстки. В мене на ескізі, якщо бачите, в мене 3 бутона. І вимальовую їх. Вимальовую ці бутончики. Так. Вимальовуємо. Отут, наприклад, один. Я хочу, щоб він був, щоб його було видно. І десь раз, два. І, я думаю, отут десь. Нехай буде. Так, тепер ми беремо зелений. Зелений ми спочатку, я беру світлий. Це ви, якщо у вас немає світло-зеленого, то ви можете змішати жовтий з зеленим. А потім поверху я ще пройдуся. Ви можете, зараз я спробую, якщо більш темніший додати, може це буде цікавіше. Я роблю тут якусь для квітки. Бачите, в мене я заходжу на оцей колір маджента, і зелена, коли з ним перемішується, вона стає коричневою. От нічого страшного, нехай так і буде. От, я, ці листівочки я буду називати дудлами, але якщо хтось знає, якщо хтось мені скаже, знайде, наприклад, що це не дудл, чи це дудл, чи що саме мають на увазі під дудлами, то було прикольно. Ну, і далі, бачите, в мене такі листя в них, іначе вони закручуються, як якась чи квасоля лізе. От я такі вимальовую листя. Мені подобається чомусь от саме от на цій листівочці поєднання позаду в нас клітинки. Клітинки – це наче стіна, наче цеглинки такі. І от якась квітка, яка отак от.
І більш темним кольором ми можемо затемнити. І я до чого просто хотіла сказати, оці всі листівочки в нас будуть з цим заднім фоном різними, будуть різні там орнаменти позаду. Ви розумієте, от коли, наче я беру постійно різний колір і вимальовую, але коли ми малюємо плями і вони течуть, от я все рівно замітила, це я кажу тільки про себе, що я концентруюся, куди повинна потекти пляма, і хочу вже на початку, можливо, я не можу так сильно розслабитися, вже на початку побачити в цій акварельній медитації, а що ж таке буде. А тут виходить так, що я розслабляюся, бо в мене вже є поле, яке я заштриховую собі спокійно, і я навіть нічого не хочу від цього. Так, дивіться, ми на цьому можемо все і завершити. Тобто в нас це готова така листівка, вона мені подобається. Дуже прикольно вийшла. Ну, от перетин, воно наче і видно квіточки, і вони десь тут от між цим всім їх наче немає. Так, є. Відпочинок листівки 5 хвилин, і потім візьмемо лайнер і обведемо все. Так, ну що, і лайнер. Мені б ще хотілося, я почну замальовувати лайнером, це підкреслювати і розповідати, щоб ви мені написали, чи треба лайнером проговорювати все, чи краще просто вмикати швидкий режим і все. Дивіться, як завжди, ми вимальовуємо ці пелюсточки, але бачите, я вимальовую от трошки більше, ніж вони є, і зовсім іншої форми. Я навіть можу вималювати 3 пелюстки, ну, все рівно зроблю 4. Тобто квітка в нас одна, пелюстки інші. Далі, якщо я зроблю, як тут, можна отак провести лінії. До речі, в мене була ще ідея, щоб зверху білою гуашю замалювати оці смуги на пелюсточках, але я якось втрималася. Бачите, у мене отут в мене тоненький простір між смугами, він більш маленький, а тут в мене більш великий. Тому обирайте, що вам більше до вподоби. Можливо, більш тоненький, крутіше буде дивитися. Ми, коли замальовуємо, в нас виходить, не так виходить фокусуватися на задньому малюнку, але це теж прикольно. Далі, ви можете намалювати оцю квітку до самого кінця, її стебло, от воно пішло. Тут, де воно з цими закорючками стикається, я на них не находжу, бо вони будуть поверху. І стебло цього бутончика. Ви можете бутончик навіть більше зробити. І оцей бутончик. Такі вони гарні-гарні. Бачите? Дивіться, можете замалювати, можете не замальовувати. От як ви відчуєте? Що ви відчуваєте? Я от спробую не замальовувати ці два бутона, а от тут оцей. Бачите, я пелюстки роблю трошки більші. Мені поки що здається, що в мене така одна стратегія, але можливо я щось знайду інше. Буває так, що на своєму чомусь зациклюєшся і не можеш побачити іншого. І оці штучки. Обов'язково нам треба, щоб вони не находили один на одного. Тобто, щоб ми промалювали оцей об'єм цієї травинки. Є. Якщо дійшли до цього моменту, можете
поставити вподобайку, щоб відео побачив хтось ще. Може, комусь буде цікаво. От. Бачите, коли ми от лайнером, коли ми обмальовуємо, ну мені здається, дуже круто. Ми підкреслюємо цей об'єм. Я все время її хочу назвати спаржі. Цієї квасолі, що в'ється, да, цього в'юночка. Ну, це, ну, як на мене, дуже прикольно. От прямо так воно. Виходить, що лайнером ми з вами встигли листівку акварелью намалювати за 10 хвилин, і от лайнером ми вже малюємо 6 хвилин. Мені просто завжди, коли я вимальовую, мені здається, ну, що тут такого, тут просто багато однакових деталей, це як рутина. Але я чекаю від вас, що ви скажете, чи треба ставити перемотку, чи ні. А іноді буває, от я коли за кимось спробую промалювати, просто мені цікаво, як людина веде заняття, і теж не встигаєш, бо в неї вже рука набита, і от коли вона щось таке ще робить додатково, то ти такий, типу, фух, слава Богу, мені не треба там ставити на паузу, я якраз, коли вона це робить, своє дороблю. Тому може бути різні точки зору, і мені було б цікаво, що ви скажете. Так, і обов'язково прослідковуйте стан, бо ця листівочка в мене буде якась серія така, чи якось я її буду називати, впорядкування хаосу. Це народження якоїсь структури, от те, що ми по полочкам розкладаємо, мені здається, от для поста нашого, те, що йде піст, це буде дуже, дуже доречно. Так, ну бачите, листівка закінчена, тут я ще такі каракулі робила теж, от просто ви лайнером ведете, ведете такі квасолинки. От. Обов'язково ставте свій підпис, обов'язково ставте, яке сьогодні число. Все, дякую, що ми малювали. Пишіть коментарі, ставте подобайк чи не вподобайк, як забажаєте. І дякую, що дивитесь.